кожен п'ятий без роботи. Така перспектива у жителів фінського міста Сало. Із 70-х років воно було головним центром збірки телефонів Nokia. Однак торік компанія остаточно зупинила свій місцевий завод. Nokia не витримала конкуренції з лідерами ринку – корпораціями Apple і Samsung. У вересні вирішила взагалі продати свій мобільний підрозділ американській корпорації Microsoft. Зупинка заводу у Салі боляче вдарила по місцевих жителях. Торік бюджет міста втратив 50 мільйонів євро податків, які сплачувала корпорація. А це 15% річного бюджету міста. Чиновники кажуть, тепер мають зменшувати видатки. 100 000 євро яка пейве. Знадобиться багато років, щоб збалансувати наш бюджет. Доведеться скорочувати людей, а це незвично для місцевої влади у Фінляндії. На даний момент у подібному становищі опинилися всього 3 міста країни.